Це важливе питання. Ми дійсно маємо сьогодні вже цілий ряд прецедентів, коли дуже якісні топ-менеджери з державних установ, банківських інституцій, промислових підприємств звільнились, власне, через ось цю неконкурентну заробітну плату. Їм просто запропонували там в 3, 4, в 5 разів більшу заробітну плату в комерційних структурах. І вони, звісно ж, вибрали роботу аналогічну за посадою, але більш високооплачувану, тому що це ринок праці. І ми почали втрачати з державних установ і підприємств якісних менеджерів, якісних спеціалістів. Я вернусь до передісторії цього питання. Урядова пропозиція була зменшити рівень заробітних плат, там, ну, зробити таке дворівневе зменшення. Там 70 тисяч основна частина, в тих, кого вона лишалась, і 50% від того, що більше 70 тисяч, тому що заробітні плати різні. В когось є 100 тисяч, 150, 200, тобто рівень зарплат топ-менеджменту на ринку він різний, в тому числі на ринку Європи, тому що ми сьогодні говоримо про тих менеджерів, які можуть працювати як в світі, так і в Україні. І депутатським корпусом було прийнято рішення обмежити 10 мінімальними заробітними платами, тобто 4,727, тобто 47 тисяч. Ця пропозиція була проголосована в залі парламенту. Часові межі були завершення карантину плюс 2 місяці. Місяць плюс місяць, завершення карантину плюс місяць. Але коли це голосувалося, це фактично був там квітень місяць, ніхто знову ж таки не знав, скільки часу і як буде тривати карантин. Сьогодні ми розуміємо, що карантин буде тривати ще доволі довго, тому що вакцини немає, ліків немає. І карантин – це єдиний інструмент, який дозволяє сьогодні регулювати рівень захворюваності. Ми продовжуємо втрачати кадровий потенціал менеджерський. І, звичайно, сьогодні стоїть питання або прийняття змін до цього закону. І ми таке прийняття таких змін ініціюємо, будемо ініціювати перед парламентом для того, щоб навести порядок в цій сфері. Або там іншого шляху немає, це зміни до закону. Тобто ми не маємо іншого інструменту, ні урядовим рішенням це змінити ніяк. На сьогоднішній день є звернення до Конституційного суду щодо визнання там певних положень цього закону неконституційними. Вони можуть там принести там певні зміни. Але це така судова процедура, яка триває в часі, тобто тут питання. Тому будемо вести діалог з парламентом для того, щоб знайти якийсь компроміс по заробітних платах для топ-менеджерів державних підприємств.